"Народний фронт" щорічно відстоює позицію, яку було запроваджено урядом Арсенія Яценюка щодо фінансування заходів з національної безпеки і оборони на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. І так буде далі. Саме наш уряд, уряд Арсенія Яценюка, підвищив зарплатні нашим військовослужбовцям втричі. І це повинно стати регулярним. І також це стосувалося і рятувальників, і працівників Національної поліції. Народний фронт допомігся закріплення в законі факту російської агресії та окупації. Автором цього законопроекту є Олександр Валентинович Турчинов. І ми все зробили, щоб його було проголосовано в Верховній Раді. Росія вперше визнана країною-агресором. Народний фронт завжди буде боротися за розширення санкцій проти країни-агресора. Народний фронт є саме тою політичною силою, яка провела крізь парламент антикорупційні закони, створила НАБУ, НАЗК, антикорупційний суд та інші органи. Це системна реформа, яку розпочав уряд Арсенія Яценюка. Сподіваюся, що цього року вона нарешті запрацює невибірково, неупереджено і продуктивно. Збільшення частки української мови в теле- і радіоефірах – це результат дії законів Народного фронту. Реформа МВС та створення національної поліції, наш міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, це щоденно впроваджує, це тяжка робота. Повірте, це дуже тяжко впроваджувати в парламенті, але ми це робимо. Україна вже четвертий рік без російського газу. Ми продовжимо курс прем'єра Арсенія Яценюка на енергетичну незалежність. Пам'ятаємо, як непросто проходила парламент реформа газового ринку. Але боротьба проти монополістів триває. І громадськість на нашому боці є. І результат, і перемоги є. Після наших виступів, після звернень Народного фронту, уряд почув і повернув реальну норму споживання газу, яка була запроваджена урядом Арсенія Яценюка. Ми реально перемагаємо на фронті боротьби з газовими олігархами та монополістами. Газова незалежність і реформи були б неможливі, якби ми не запровадили житлові субсидії і теплі кредити. Це безпрецедентний адресний соціальний захист, і його почула кожна родина в Україні, які повинні були бути соціально захищені, коли почалося підняття до ринкової ціни на газ. І ми це встоїмо, і ми це будемо продовжувати. Наступне. Ми тут всі говорили про децентралізацію. Я дивлюся, переглядаю чисельні з'їзди політичних сил, які висувають президентів, і кожен розписується, що він є автором цих законів. Я пригадую 1 квітня 2014 року, коли мав за честь працювати в першому уряді Арсенія Яценюка, і ми приймали реформу, коли в умовах війни громадам на місця передавали повноваження, фінанси. Наші міністри, які були делеговані Народним фронтом в уряд, минулого року приймали постанову Кабінету міністрів щодо передачі земель за межами населених пунктів у власність громад. Ніхто тоді не вірив в сільських голів і голів ОТГ, що держава передасть їм землю у власність. І це зроблено. Ми спромоглися в тому, що до кінця цього року, попереднього року, всі створені ОТГ в Україні отримали землі сільгосппризначення за межами населених пунктів. Ми будуємо дороги. Безпрецедентне фінансування на дороги в Україні, і це кожен бачить. Було запроваджено в 2015 році митний експеримент, коли понад бюджетні надходження з митниць поверталися до місцевих бюджетів і будувалися місцеві дороги. Сама маленька область, моя рідна Чернівецька область, завдячуючи цьому експерименту, який було запроваджено урядом Арсенія Яценюка, отримала 800 мільйонів гривень. Такого ще ніколи не було, і дороги відбудовуються. Це невелика частина роботи, про яку ми можемо звітувати. Народний фронт – це єдина партія і фракція, які майже на 100% виконали свої передвиборчі програми. Дуже прикро, коли на наших спільних здобутках піаряться політичні сили. При цьому часто забуваючи, що ці здобутки були за авторства Народного фронту. Ми повинні і будемо гордо і голосно говорити про наші результати. Наша кампанія звітування по областях це довела. Люди часом щиро дивуються, дізнаючись, що це була наша ініціатива.